У найпростішому укритті Запорізької гімназії номер 42 загальною площею в 345 квадратних метрів зроблено капітальний ремонт. Провели всі інженерні комунікації, каналізацію, вентиляційну та протипожежну системи, якісне освітлення для всіх приміщень, а також потужний дротовий інтернет. Всі кімнати облаштували необхідними меблями. Для швидкого пересування в укритті забезпечили три окремі входи. Загальна вартість ремонту – 2,5 мільйони гривень. З них 1,5 мільйони – це державна субвенція, а 1 мільйон виділили з міського бюджету. Дуже сприятлива архітектура нашого приміщення, укриття. Розташовано воно в цокольному поверсі і має окремі навчальні території, які ми називаємо навчальними локаціями, їх 7. І згідно розкладу і графіку діти займаються. В новому навчальному році ми плануємо завести двохзмінне навчання для того, щоб в один день якомога більше здобувачів змогли відвідати школу. Перед початком нового навчального року у червні в тестовому режимі провели кілька організаційних заходів. Проведені навчальні заняття, тренінги, ігри, і батьківські збори, і звіт директора. Все це було проведено в укритті, тому це дало свій позитивний резонанс. Ми набрали повноцінний перший клас у кількості 30 учнів. За літо маємо міграцію учнів в мікрорайону, до нас йдуть учні, і це дуже позитивно. В одній із локацій об'єднали бібліотеку та комп'ютерний клас. Зараз ми знаходимося в 6-й локації. Це така свого роду медіа-локація. Тут бібліотека та комп'ютерний клас ми облаштували для учнів з 1 по 9 клас. Згідно розкладу, дітки заходять з вчителем інформатики, працюють у цьому кабінеті. У змішаному режимі в гімназії почали працювати ще з минулого року, тож вже мають досвід поєднання двох форм навчання. 50-70% учнів навчались офлайн, 20-30% із інших областей або з-за кордону – дистанційно. Всі уроки, які вчителі проводили тут в укритті очно в змішаному режимі, для таких дітей транслювалися. Тобто вчитель на своєму уроці вмикав комп'ютер, підладнавши зум-конференцію, зустрічав учнів, які приходили до нього онлайн, і паралельно працював з учнями, які перейшли офлайн. І таким чином ми поєднували офлайн та онлайн навчання на кожному уроці, який відбувався в укритті. Початкова ланка також вже опрацювала змішану форму навчання. І в подальшому першачки мають отримувати знання за шкільними партами, переконані вчителі. Я мала змогу кожній дитині приділити увагу, попрацювати з кожною дитиною. Звичайно, побачити очі дітей, посмішки, взяти за руку, підтримати у хвилюючі моменти в їхньому житті, коли, звісно, діти приходять до школи, вони хвилюються залишитися без матусі, без підтримки рідних. І для них я була другою мамою, яка мала змогу навчити всього в їхньому житті. Тобто, читати, писати, дружити. Психологічна підтримка учнів, педагогів та батьків також буде більш ефективною в очному режимі, каже шкільна психологиня. Тому що проводиться і корекційна робота, і діагностична робота, а онлайн це важко зробити. Деякі дітки погано сплять, у них поганий сон, звертаються батьки за допомогою. Потім діти багато сидять в гаджетах зараз і читають багато інформації ненужної. Також багато таких звернень було від підлітків, в них пропали друзі, і для них це боляче, тому що теж вони ж сидять вдома, да, за гаджетами, мало спілкуються очно. Облаштували в укритті сучасний санвузол. Тут все необхідне обладнання, а також запаси технічної води. Це санітарна кімната. Тут під час капітального ремонту проведена каналізація, вбудована вентиляція, зроблені дві санітарні кімнати для дівчаток та хлопчиків. В кінці цієї кімнати вбудовано бойлер, умивальник, є можливість помити ручки теплою водою, тобто така необхідна санітарна кімната облаштована в укритті. Є в укритті і локації для дитячого харчування. На двох великих перервах вони можуть скуштувати принесені з собою ланчі. А стіни у навчальних класах та коридорах розмалювали самі учні. У рамках шкільного арт-проєкту здали макулатуру та на зароблені кошти закупили фарби. Таким чином сподіваються втілити головну мету проєкту – навчатися радісно. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.